Добрий день, шановна громада. Ми у своїх нових естрадних костюмах презентуємо акустичну програму у клубі «Графіті». Така з'ява, концерт обов'язково повинен присутнічати на головних музичних підсумках. Шановне господарство, я ще раз ваші аплодисменти. Дузіна, Плак, Вінсент! Чекалі, ти пишеш мене, я в очі закриваю, нас обдимають. Любовський дух, подій шарагує. Проблеми гострі, я просто мій звичай щастя, усе стане роки. Я разом крочить, ну святлею упав, з року, року, року нема. І ми самі будуємо свою льос, не що з нами, і що з тебе тоді, як у тебе перелетний світ. За старої кав'ярні не можу сказати, що ти сам. Почни з конца, перевернюся до гори ногами. Закрий душу, це промуками пальці. Кожен разом задалям я до сустріч мара, до лоні, до серця, серця. Нас чекають городи, нас чекають обшари. І ми крочим доволі, ми віддаєм свої сили святой боротьбі. Ти
зеленые нервы.